Близько 11 години вечора 12 вересня у Заводському районі Запоріжжя спалахнула пожежа. На загальній площі в 1000 квадратних метрів горіла готова продукція на підприємстві з переробки вторинної сировини, повідомляють у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що пожежа швидко розповсюджувалася з виділенням великої кількості тепла, високим тепловим випромінюванням, а також в районі виїзду не було поблизу джерел протипожежного водопостачання. Завдяки правильно вибраному вирішальному напрямку оперативних дій нам вдалося не допустити перекидання вогню на поруч розташовані будівлі та локалізувати та повністю ліквідувати пожежу. 13 вересня слідча оперативна група завершила огляд місця події. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статтею 270 «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки Кримінального кодексу України». Розпочато досудове розслідування, повідомляють у Головному управлінні Національної поліції в області.